Поки Сі Цзіньпінь водить миролюбні хороводи із ВВХ в Москві, в Лондоні міністри юстиції 40 країн обговорюють майбутній арешт того ж таки Х, тобто Путіна. Я, Катерина Нестеренко, розкажу, що говорять про Україну сьогодні. Топ-темка останніх днів, звісно ж, візит Сі Цзіньпіня до Москви. Голуб миру із Китаю вже другу добу поспіль кружляє навколо Кремля. Та чи не з кожної праски намагається донести, що китайський лідер приїхав шукати миру. Ось як в МЗС Китаю озвучили офіційну мету приїзду Сі. Я зацитую. Лідер КНР Сі Цзіньпінь під час візиту до Російської Федерації відстоюватиме об'єктивну та неупереджену позицію Китаю щодо російсько-української війни. Її просуватиме необхідність мирного врегулювання. Що він там напросуває без України, я не знаю. Але на китайській об'єктивності, про яку кажуть у їхньому МЗС, я би хотіла зупинитися детальніше. Так от, попри те, що Китай позиціонує себе нейтральною стороною, китайські ЗМІ все ж говорять про події в Україні за російськими методичками. Наприклад, війну в Україні у китайських ЗМІ називають СВО. Телеканали Китаю транслювали парад до Дня перемоги у Москві і невтомно звинувачують США в тому, що вони спровокували Російську Федерацію і через них виник цей конфлікт. Это сколько здесь вы работали? Да работали мы восьмой день здесь вообще в окрестностях. Сегодня начинаю бой. А сегодня, да, вот, только заехали. Ось така от об'єктивність по-китайськи під гру балалайки. Крім того, цьому візиту передувало і гучне розслідування найвпливовішого японського медіа Кіодо, яке доводить, що китайські боєприпаси все ж таки використовуються на українському фронті. У матеріалі йдеться про те, що Сполучені Штати повідомили деяких своїх партнерів про підтвердження використання китайських боєприпасів. У США провели дослідження та аналіз, які показали, що боєприпаси, виявлені в Україні, були зроблені саме в Китаї. За словами джерел в адміністрації США, залишається незрозумілим, чи були боєприпаси поставлені саме Китаєм. Чи вірите ви досі в те, що Китай дійсно може брати на себе роль миротворця у цій війні? Пишіть у коментарях. І не забувайте тиснути вподобайку і підписатися. Таке зближення двох режимів неабияк занепокоїло і наших союзників. А що думають у світі про візит китайського лідера до Москви? Поговоримо із моїми колегами із Лондона, Люксембурга та Торонто. Вітаю, друзі! І почнімо із Америки. У Вашингтоні візит китайського лідера до Москви оцінюють із, цитата, «глибоким скептицизмом». Те, що президент Сі їде до Росії через кілька днів після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Путіна, дозволяє припустити, що Китай не бажає притягувати Кремль до відповідальності за звірства, скоєні в Україні. Більше подробиць розпитаємо у нашого спеціального кореспондента на американському континенті Євгена Куксіна. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто. Вітаю, Катя. От поки посадовці вдаються до умови дипломатії, тобто загальні натяки без якоїсь конкретики, тим часом авторитетні американські видання не стримують слів. Сі прибув до Росії, щоб підтримати Путіна проти Заходу під час війни в Україні, пише Washington Post. Чому Сі Цзіньпінь досі лишається найкращим другом Володимира Путіна, запитує політико. А в «Нью-Йорк Таймс» нагадують, що з моменту обрання Сі лідером Китаєм той зустрічався з Путіним 39 разів. Питання, яке поки лишається без відповіді, а які будуть справжні наслідки цієї зустрічі, окрім радісних фотографій Путіна та Сі Цзіньпіня. Видання Financial Times прямо пише, що про що б не домовилися Путін і Сі, то це, ймовірно, залишиться суворою таємницею. Офіційний Лондон теж, наскільки мені відомо, не промовчав. Юлю, а що там про це думають? Велика Британія продовжуватиме закликати Китай приєднатися до інших країн у закликах до президента Росії Володимира Путіна вивести свої війська з України. Під час свого візиту Сі Цзіньпінь міг би зіграти велику роль у відновленні суверенітету України. І в Британії, звісно, цей крок вітатимуть. Про це повідомив речник британського прем'єр-міністра Ріші Сунака. Також у Лондоні прокоментували так званий «мирний план Китаю». Ми впевнені, що будь-яка мирна угода, яка не ґрунтується на суверенітеті та самовизначеності України, взагалі не буде мирною.
Дякую. Наталю, а як європейська преса висвітлює візит китайського вождя до вождя московського? Європейські видання зайняли позицію спостерігачів, але покладають на друга Путіна зі Сходу певні надії на мирне врегулювання ситуації в Україні. Так, Deutsche Welle опублікувала статтю «Путін вітає бажання Китаю допомогти покласти кінець війні в Україні». Але якщо копнути далі, то Сі Цзіньпінь у своїй манері не називає Росію винною у війні. Для нього це українська криза. І в його так званому мирному плані нічого не написано про капітуляцію Росії. Ми переконані, що раціональний вихід з української кризи та шлях до міцного миру та спільної безпеки у світі знайдуться, якщо всі керуватимуться концепцією загальної, комплексної та сталої безпеки, продовжуватимуть діалог та консультації у рівноправному, розсудливому та прагматичному ключі. Сі Цзіньпін, голова КНР. А Путін у своїй манері після хвалебних од на адресу китайського лідера відповів, що готовий до переговорів для завершення війни в Україні, але відразу сказав, не на основі ультиматумів, до яких Кремль сам постійно звертається. То про які надії на мирне врегулювання цього питання говорить європейська преса, поки що не зрозуміло. Ну, із Сі Цзіньпіном все ясно. Ще одна топ-тема останніх днів – це Путін у Маріуполі. Ця новина облетіла усі шпальти європейських видань. Днями російські ЗМІ опублікували відео та фото, як їх президент прибув із несподіваним візитом до тимчасово окупованого українського Маріуполя вночі. Я зацитую. Володимир Путін прилетів до Маріуполя на гелікоптері. За кермом автомобіля він об'їхав кілька районів міста, оглянув берегову лінію у районі яхт-клубу, будівлю театру, пам'ятні місця, стверджує його прес-служба. Проте журналісти деяких європейських видань засумнівалися, що їздив він до тимчасово окупованого Маріуполя, що взагалі це був Путін. Наталю, а що пишуть про ці нічні відвідини кремлівця? Так, дійсно, ця новина повернула Путіна на перші шпальти. Особливо цікаво усім спостерігати за Путіним після рішення Гаазького суду арештувати російського президента. Але про це трохи згодом. Тому, звісно, поява його у Маріуполі привернула увагу. Наприклад, іспанський «Ель Пайс» здивувався його появі. Ніколи раніше президент Росії Володимир Путін не їздив до регіону, яким він виправдовував найбільше вторгнення, розв'язане в Європі з часів Другої світової війни. Своїм візитом цієї неділі до міста Маріуполь президент уперше ступив на Донбас з того часу, як його проросійські воєнізовані формування та сепаратисти підпалили порохову бочку на сході України у 2014 році. Багато хто взагалі сумнівається, що він був саме у Маріуполі. На відео Путін у дворі комплексу Невський і спілкується з групою людей. Але відео записане у темну годину доби, на вулицю безлюдно, окрім запрошених на зустріч, так? Вони окремо, звичайно, дякують Путіну, а потім він заходить до однієї з квартир та на камеру оглядає кімнати. Але що саме це Маріуполь, підтверджень жодних. Ну, ти знаєш, до речі, підтвердив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі. Він сказав, що місця на відео справді є Маріуполем, але стверджує, що йдеться про спеціально підготовлені потьомкінські села. І от ось його цитата. Під час телешоу небо було перекрито авіацією, а в більшій частині міста вимкнено мобільний зв'язок. І от, судячи з усього, європейці теж звернули увагу на те, що візит був саме нічний. Так, французька агенція France Press також здивувалася, задалася питанням, чи Путін відвідував місто вночі, аби не бачити мертве місто. Що ж до німців, ці взагалі засумнівалися у присутності президента РФ у Маріуполі. Видання «Фокус» опублікувало статтю, де задається питанням, чи не двійник Путіна був в окупованому Маріуполі. Адже, як говориться у статті, у липні 2022 року під час візиту Путіна до Ірану самого голови Кремля там не було, замість нього був двійник. І зараз багато хто з міжнародних експертів запевняє, країною керує не сам Путін, а його двійник. Наталю, ти на початку сказала про Гаазький суд. Давай про це. От як відреагувала преса на цю новину? Дивись, наприклад, міністр юстиції Німеччини Марко Бушман позитивно висловився про арешт Путіна на території ФРР. Я розраховую, що МКС негайно звернеться до Інтерполу, а також до держав-учасниць і вимагатиме від них виконання рішення щодо арешту Путіна.
Париж вважає рішення Гаазького суду проти Путіна надзвичайно важливим. Міністр закордонних справ Катрін Колонна заявила. Це рішення зобов'язує всіх, хто винен у військових злочинах чи злочинах проти людяності, повинен буде нести відповідальність, незалежно від їхнього статусу чи звання. Відтепер жодна ланка в ланцюзі не може думати, що вона уникне правосуддя. І це має змусити багатьох задуматися. Тож це рішення може змінити перебіг подій. Дякую, Наталко. Якщо погоджуєтеся і ви, ставте вподобайку та напишіть у коментарях, у якій країні на Путіна надінуть кайданки. Нагадаю, що виданий ордер на арешт пожиттєвий. Міністри юстиції понад 40 країн 20 березня зустрілися у Лондоні на підтримку Міжнародного кримінального суду, який раніше видав ордер на арешт Путіна. Юля, розкажи, будь ласка, детальніше. Після того, як Міжнародний кримінальний суд просить країн-учасниць про сприяння, ті повинні негайно здійснити арешт та доставити підозрюваного до місцевого суду. Але юрисдикцію суду досі не визнають ще декілька країн. Ця зустріч мала на меті розширити склад країн, на які поширюється рішення суду. Міністр юстиції Великобританії Домінік Раб написав у Твіттері, що на зустрічі буде продемонстровано незмінну зростаючу підтримку Міжнародного кримінального суду. Також раніше Великобританія заявила, що виділить суду додатково 395 тисяч на надання психологічної допомоги жертвам та свідкам військових злочинів, на підготовку експертів для роботи у суді та забезпечення можливості надання свідчень у дистанційному форматі. Загалом Лондон виділить Міжнародному кримінальному суду 1 мільйон євро у 2023 році. Давайте тепер детальніше поговоримо не про злочинця, а, власне, про сам злочин, за який хочуть арештувати Путіна. Тобто поговоримо про депортацію дітей. Український уряд та неурядові організації стверджують, що лише за останній рік кількість зниклих безвісти дітей становить понад 16 тисяч, а із 2014 року – понад 700 тисяч. І от, власне, після видачі ордеру на арешт Володимира Путіна світові ЗМІ один за одним почали публікувати реальні історії жертв, які можуть бути свідками у Гаазі. Скажи, будь ласка, а у британській пресі вже з'являються ці історії, їх друкують, їх вже розповідають? Так, Катю, звісно. От, наприклад, остання новина. Британський телеканал Sky News зустрівся з Людмилою Мотичак з Херсона, яка була місяцями розлучена зі своєю 15-річною донькою Анастасією та опублікували її історію. Керівництво школи міста Херсон, де навчалась дівчина, яке вже було під російською окупацією, наполягало, аби її відпустили до дитячого табору у Крим на 2 тижні. Цитую її маму. «Мені сказали, щоб я не хвилювалась, що все буде добре. Мовляв, там війни немає, там все добре. Вони їх будуть годувати по 5 разів на день. І це добре для її здоров'я, що там все є, навіть басейн». Звісно, за 2 тижні дитина не повернулась. І матір дізналась, що поїздка перетворилась на евакуацію через війну. І дитина залишиться у Криму на невизначений час. Росія має офіційний державний план – фактично викрасти українських дітей, вивести їх до Росії та налаштувати проти власної країни. Це красномовно доводить те, як з дітьми поводились у цьому псевдотаборі. Цитую слова мами. Коли вона виїжджала з Херсона, то їхала колоною зі 100 автобусів. У кожному з таких було по 30-40 дітей. Це понад 3 тисячі дітей лише за одну поїздку. Тільки уявіть кількість вивезених дітей саме в цьому кейсі, адже ми не знаємо, скільки було таких поїздок саме з Херсона. Цитую далі. Їх змушували співати гімн Росії та виконувати суворі накази. Нам кажуть, ми вас годуємо, ми вам воду даємо, і опалення даємо, і комфорт, а ви такі невдячні. Вони вилучали у нас кульки в кольорах українського прапора, а ще кричали на нас, мовляв, ми невдячні, щоб поверталися до своїх фашистів. Завдяки українській громадській організації «Збережи Україну», яка допомагає родинам виїжджати до Росії на окуповані території, щоб повернути своїх дітей, Людмила та Настя, на щастя, змогли воз'єднатися. Хоча жінку вмовляли залишитись, обіцяли гроші, будинки та квартири. Нині матір і дочка удвох знаходяться у Києві, у таборі для біженців. Депортація українських дітей до Росії – тепер проблема і італійців. Видання «Анса» пише про хлопчика Рому, який народився у шлюбі італійця та українки. У 2018 році його мати виїхала із Італії та перевезла немовля на Донбас. Відтоді зв'язку із дитиною не було.
Тепер, після того, як Гага видала ордер на арешт Путіна, італійські родичі Роми бояться, що хлопчик міг стати одним із депортованих росіянами дітей, та намагаються відшукати його. Звернулися навіть до президента республіки. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь, щоби не пропустити.